Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. У Сєвєродонецьку відкрили виставку «Україна в серці». Назвали найпопулярніші країни серед українських туристів. Навігатор Google завів студентку в пустелю. У Сєвєродонецьку до Дня гідності та свободи відкрили виставку сучасного патріотичного плакату «Україна в серці». Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Експозиція робіт художника, захисника України, колишнього військового 92-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України Юрія Неросліка представлена у Луганському обласному центрі народної творчості. Його плакати присвячені силі духу, патріотизму та міцності українського народу. Слід наголосити, усі бажаючі можуть відвідати виставку «Україна в серці» до 9 грудня. У Міністерстві економічного розвитку і торгівлі назвали найпопулярніші країни для українських туристів. Про це повідомляє «Народна правда». Згідно з даними відомства, найбільше українців, понад 4 мільйони 800 тисяч осіб за рік, відвідували Польщу. Друге і третє місце рейтингу посіли Росія та Угорщина відповідно. Далі у списку розташувалися Молдова, Білорусь, Румунія, Єгипет, Туреччина і Словаччина. А замикає топ-10 найпопулярніших напрямків для відпочинку – Німеччина. В свою чергу Італія, Іспанія та Чехія вже не по кишені українцям. Ці країни послабили свої позиції та, як наслідок, опинилися у другій десятці. Водночас зросла популярність у Греції з Францією. Натомість Нідерланди, ОАЕ та Ізраїль українці стали відвідувати рідше. Компанія IMD World Competitive Center склала щорічний рейтинг талановитих країн. Про це повідомляє Depo.ua. У списку за 2018 рік Україна посіла 48 місце серед 63 країн, піднявшись на цілих 11 позицій. Експерти пов'язують такий результат перш за все зі зростанням успішності українських учнів і підвищенням ефективності інфраструктури охорони здоров'я. Якщо брати до уваги критерії держвидатків на навчання, Україна зайняла 9 місце. Індекс вартості життя – 11. Якість життя – 61. І витік мізків із країни – 60. Навігатор Google Maps завів американську туристку у пустелю, повідомляє Internet.ua. 24-річна студентка зі штату Техас Амбер Ван Хекке вирушила в подорож по Гранд-Каньйону в штаті Аризона на машині. Однак увечері навігатор провів її на неіснуючу дорогу. До того ж, у дівчини закінчився бензин, і їй довелося чекати до ранку, аби зрозуміти, де вона знаходиться. В результаті Амбер провела в пустелі Аризони 5 днів. За весь цей час повз неї проїжджала тільки одна вантажівка, водій якої дівчину не помітив. Харчувалася туристка сухофруктами, горіхами і локшиною, яку змогла приготувати на приладовій панелі своєї машини в саме пекло. Втомившись чекати на порятунок, Ван Хекке пройшла 17 кілометрів пішки, щоб знайти сигнал мережі і відправити повідомлення з телефону. Їй вдалося зателефонувати у 911, і через 30 хвилин по неї прибув вертоліт швидкої допомоги. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.